Зараз спробуємо на звичайному станку із захватом до 18 радіуса передягнути ось це мотоциклетне колесо. Спочатку спустимо повітря і викрутимо золотник. Далі встановлюємо колесо на шиномонтажний станок, найбюджетніший, і затискаємо колесо на робочому столі, навіть без додаткових мотоадаптерів. І як ви бачите, гальмійний диск нікуди не впирається і не заважає. Ну а далі все по класиці. Встановлюємо лапу, фіксуємо її тут, а також фіксуємо тут. І не забудьте про гайку на золотнику. Беремо монтажку і виводимо гуму на бортувальну оцю лапу. Далі прокручуємо стіл і виводимо зовнішній борт гуми. Витягуємо камеру. Далі виводимо внутрішній борт гуми. І теж прокручуємо. Все, гума знята.